Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок 19 квітня. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, постраждали цивільні люди. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на цих ділянках фронту підрозділами Сил оборони відбито більше як 60 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Грем'я з Чернігівської області, Велика Берізка, Кореньок, Бояро-Лежачі, Іскрисківщина, Волфене та Річки Сумської області, а також Ветеринарне, Козача Лопань, Глибоке, Вовчанськ, Бочкове, Охрімівка та Нестерне на Харківщині. На Куп'янському напрямку минулої доби ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Рідкодуб, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невська, Григорівка, Білогорівка Луганської області та Іванівська, Торське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Від обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Ступички, Часів'яр, Костянтинівка, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Степове, Бердичі, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Тоненьке, Нетайлове та Первомайське. На Мар'їнському напрямку минулої доби наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка. В той же час обстрілів зазнали Красногорівка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Пречистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів, Степове та Плавні Запорізької, Антонівка Херсонської та місто Херсон. Є загиблі серед населення. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Окрім того, збито 2 ворожих розвідувальних безпілотники «Орлан-10» і «Суперкам», а також 8 ударних – 7 типу «Шахет-136» та 1 «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили 3 райони зосередження живої сили, станцію радіоелектронної боротьби та ще один важливий військовий об'єкт противника. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.